Ярослав Кабанча працює на комбайні четвертий сезон. Каже, коли сонячно і сухо – це найоптимальніший час для збору врожаю. Тоді і втрати менші, і площа скошеного поля більша. Від площі покосу залежить його заробіток. Ростислав Кабанча розповідає, в день, коли все добре, і погода, і техніка не підводять, можна заробити від 3 до 5 тисяч гривень. Тільки зайшов комбайном, потім став. Дощик пройшов, опять заходимо. Ще в один дощ, ми просто його не вберемо. Ячмінь ляже. І все. Фермер Руслан Нерода планує зібрати 20-30 центнерів зернових. Обробляє до 500 гектарів. Говорить, зволікаючи, можна втратити врожай, який, до речі, вчасно підживили в квітні. Ті фермери, хто зупинився і перестав давати підживлювати свої озимі, то вони виграли, бо влаги не було. І хто дав дуже багато азоту, в них поля згоріли взагалі. Тобто, хто пожадничав, той нічого не отримав. А ми тоді зупинилися і зараз отримали, ну, я думаю, так предварительно, думаю, що це буде десь трошки нижче, ніж минулого року. Небагато нижче. В таку дощову погоду ячмінь клює і падає на землю, каже фермер. Пшениця може пліснявіти. Жатка дуже погано зрізає солому мокру, але це не найголовніша проблема. Головніше, що на прийомці, коли ми здаємо, то там база з зерна 14%. Якщо вище, то ми втрачаємо гроші, а якщо взагалі там 20 і вище, то можуть навіть не прийняти. І ми вже не зможемо її висушити, і воно дуже швидко, зерно горить моментально. Аби пришвидшити процес, на полі працюватимуть два комбайни. Зерно потрапляє в причеп КАМАЗу, вимірюють вологість, потім машина з зерном відправляється в порт. Що дуже важливо зараз, це особистість така, що хто раніше збирає, той здається, у того машини здаються без черг. Тобто зараз можна трошки зекономити часу і машина повертається швидше. Наступного року на цьому полі збиратимуть врожай соняшнику. Щодо прибутку в цьому сезоні, його фермер не прогнозує. Тільки почали, поки ще не знаємо. Ми ще обережні в висновках, гарантії нема, що ми будемо в плюсі. Катерина Максименко, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаївщина.